багато років, говорячи про ситуацію в суднобудівній галузі, ми констатуємо відсутність замовлень, брак нових фахівців, зубожіння гігантських заводів. Хоча маємо приклади, що доводять, роботи вистачає, і знаходити та виконувати замовлення можна на базі існуючих, але не завантажених підприємств, до того ж невеликим колективом спеціалістів. Южна судоремонтна компанія, скорочено ЮСК, є структурним підрозділом Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Великих виробничих потужностей немає, але успішно використовує можливості підприємств, не надто переобтяжених замовленнями. У п'ятницю, 22 травня, ЮСК розпочала ремонт чергового буксиру на території Чорноморського суднобудівного заводу. Да, у нас нет больших мощностей, у нас нет тех огромных площадей, которыми располагали наши предшественники мощные. Но при этом вот сегодня все мы восхищаемся тем, как работает судостроение, судоремонт в той же Турции, в той же Китае, там, где буквально на каком-то небольшом клочке земли все это делается. Специализируемся на техфлоте, буксиры, баржи, маленькие танкера, понтоны. Думаю, что наш скромный вклад в развитие судостроения и судоремонта города Николаева и возрождение названия города Корабелов наша компания принесет. Конечно, готовы к более масштабным проектам, но основной вопрос сегодня – люди есть, желание есть, умение есть. Вот масштабных заказов, к сожалению, пока в Украине, в частности, у нас нет. Ну, надеемся, что все это будет впереди. В процесі підйому буксира на стапель плиту були задіяні унікальні крани. Нагадаємо, подібних в Європі не існує. Їх загальна вантажопідйомність – 1800 тонн. Буксир «Вьюга», що належить Дніпробузькому морському порту, важить менше 400 тонн. Тобто ці велетні майже не напружилися. Це унікальне сооружение, яке дозволяє підіймати суда без використання дока. Надеемся, что заказчик останется доволен нашей работой и буксир будет выполнен, ремонт в срок. Корпусные работы, работы по ремонту двигателей, винторулевого комплекса, донозабортная арматура, покрасочные работы и также жилые помещения и системы. Політ судна тривав не більше 10 хвилин. В ремонтних роботах будуть задіяні близько 15 працівників компанії. Для них у цьому замовленні нічого складного немає. Необычно одно, що він не, ну, будемо говорити, не совєтської постройки, а югославської. Здесь получается немножко напряг з запчастями. Тобто треба заказувати за границею, тому що у нас це не производиться. А так нам це все знакомо. Капітальний ремонт буксира «В'юга» мають провести за 50 діб. Водночас ЮСК ремонтує інший, більш потужний буксир на заводі «Океан». Перше докування з використанням сухого дока на заводі «Океан» – це, можна сказати, унікальне сооруження в Україні для подобних операцій. І надіюсь, що наш опит сьогоднішній в будущем поможет нам продолжить работу с нашими заказчиками. Сотрудничество с заводом «Океана» – это прежде всего, как мы видим, использование дока, использование насосов для откатки воды, в то же время спускоподъемное устройство – это краны, это зарплата и охраны, и содержание систем, механизмов, провороты их, обслуживание. Я надеюсь, что наше сотрудничество с заводом «Океан» на этом буксире не закончится. Добре зарекомендувала себе і успішно тримається у власному сегменті виробництва меблева фабрика «Ренесанс». А її керівники, крім основного бізнесу, займаються і громадською діяльністю в Миколаївському клубі директорів. Наступного року фабриці виповниться 15. Вік для виробничого підприємства достатньо поважний, аби констатувати – напрямок діяльності обрано вірно. На даному етапі основна наша спеціалізація – це мебель для дітей і підлітків.
Она рассчитана на возраст от 1 годика, может быть, чуть старше, когда ребенок вырастает из люльки, и до... Мы хотели бы так, чтобы наш продукт становился тем товаром, который передается из поколения в поколение, поэтому мы вкладываем в нее очень высокие качественные показатели. Фабрика оснащена сучасним обладнанням, в тому числі верстатами з числовим програмним управлінням. Але головний актив Ренесансу, як і будь-якого підприємства, це люди. Ми робимо заготовки, які в дальнейшем обрабатуються на последующих участках. Тобто криволінійний станок ЧПУ і також поклейка. Ну, ми робимо першу роботу. В середньому виходить 50 листів в сутки. Постачальники у нас є вітчизняні. Ми працюємо з ДСП вітчизняного производства. Це Свіспан, Кроноспан. Ткані у нас турецького виробника. Фурнітура є як китайського виробництва, так і наші виробники. В основном мы опираемся на современные тенденции, черпаем их на выставках в Европе, в Америке. Не всегда посещать удается, скорее это даже не удается, но есть отдельные ресурсы, которые их освещают. Есть специальные ресурсы для дизайнеров, на которых отражаются все тенденции. Дизайнери фабрики «Ренесанс» є водночас і психологами, і педагогами. Серед нових розробок – такі, що мають зацікавити усіх членів будь-якої родини. Ми хочемо пропонувати продукт, який націлений не тільки реалізувати функцію свою, в даному випадку це шкаф для хранення і горка, але він також підтримує дитяче творчество. То есть фактически ребенок сам рисует на своем... Мы провели нашей группой, так сказать, рабочей, в своей семье это сделал, да. Дети сами разукрашивают изделия, сами его обрабатывают, реализовывают. И под эту концепцию мы планируем целый набор изделий, да, где родители смогут более сплотить свою семью, ближе к детям стать. Фабрика постійно дбає про своє майбутнє, в тому числі кадрове. Залучають до практики студентів-економістів, готують фахівців заздалегідь. Ми являємося членами Николаївського клубу директорів, а одну із програм цього клубу є школа совершенствования менеджерів, коли беруться студенти наших університетів від 1 по 5 курс і проводяться їм практичні заняття, як на підприємстві самим, так і теоретичні знання по опыту ведення бізнесу. Эти ребята вовлекаются в какие-то программы предприятия, какие-то социальные проекты. Мы знакомимся с ними, они знакомятся с предприятием. И таким образом мы уже имеем порядка 40% новых сотрудников из числа участников этой программы. И это не только сотрудники. Среди них, я уверен, в будущем и будут успешные менеджеры, руководители нашей организации. Я проходила виробничу практику на підприємстві «Ренесанс» у відділі якості. Я хочу сказати, що дійсно я отримала неоцінений досвід, адже, як ми знаємо, підприємства намагаються підвищувати якість своєї продукції, тому що активно виходять на міжнародні ринки, і для України це дуже велика перспектива. Тому, якщо є такі підприємства, які ставлять собі за мету підвищити якість продукції, тобто орієнтуватися на попит та бажання споживачів, і дійсно це впроваджують, я вважаю, що ми маємо велике майбутнє. Ще одна особливість – фабрика не виготовляє меблі великим потоком на склад. Всі вироби готуються на замовлення. А партнерів, котрі оцінили якість продукції «Ренесансу», вже чимало. У нас дуже хороші партнерські відносини з бібліотеками Ніколаєва. Наша мебель знаходиться в адміністрації, в обласній і в мерії. Нашу продукцію активно використовують в дитячих садах, на школьних учреждениях. Города Ніколаєва в тому числі. Асоціація туристичного та оздоровчого бізнесу «Відродження» започаткувала акцію, спрямовану на популяризацію туристичного потенціалу Миколаївщини та розвиток цієї галузі. Для того, аби більше наших співгромадян в усій Україні дізналися про унікальну природу, історію та сьогодення Миколаївщини, в гості запросили представників з 10 областей, туроператорів і журналістів. Мы получили то, что планировалось,
самое главное, эмоции, которые будут двигать те дальнейшие проекты, которые мы уже в пути себе намечаем. Значит, я хочу поблагодарить Ассоциацию Возрождения за такое замечательное мероприятие, которое они, я так понимаю, начали вот проводить. Пусть не расстраиваются все участники, которые готовили для нас информацию, что, возможно, в этом сезоне не пойдут эти проекты так, как бы планировалось. Но на будущее мы обязательно посотрудничаем. Водночас до участі в акції запросили фахівців у туристичній сфері. Серед них і радників профільного на даний момент міністра, котрий опікується питаннями функціонування галузі, міністра економічного розвитку і торгівлі. Взагалі, протягом останніх 20 років туризм постійно футболили з одного відомства до іншого. Не надто багато уваги приділяла йому і місцева влада. Втім, тепер, кажуть, процес піде. Зокрема, підготовлена програма розвитку туризму на Миколаївщині на 2016-2020 роки. Ми сьогодні чітко розуміємо, що розвиток туристичної індустрії, туристичної галузі – це розвиток економіки нашого краю. Сьогодні 9% внутрішнього валового продукту в усьому світі забезпечує туризм. Кожен 11-й землянин працює у цій галузі, а кожен 6-й – турист. Если в 50-м году количество международных туристов было на уровне 25 миллионов международных прибытий, в 80-х годах это было порядка 250 миллионов туристов во всех странах, в 2014 году по статистике это был 1 миллиард 187 миллионов туристов во всем мире. Рост ежегодный 5-8%. Сьогодні розробляється концепція розвитку туризму комплексно у трьох сусідніх областях – Одеській, Миколаївській та Херсонській. Для успіху необхідно забезпечити транспортне сполучення, усучаснити інфраструктуру та вести активну інформаційну кампанію з популяризації туристичних і оздоровчих принад саме нашого краю. Крім природних умов, підприємці намагаються зацікавити гостей відносно демократичними цінами. У нас дуже багато пансіонати залишили ціни минулого року, несмотря на те, що ви знаєте, наскільки у нас все подорожало. Тобто ми якось намагаємося вписатися в ті ціни. Многі підняли, але не на багато, процентів на 10, на 20, до 30% більше, ну я не бачила. Нам сьогодні на асоціацію практично всі пансіонати збросили свою презентацію. Ми сьогодні йдемо по путі, ми пропонуємо туристу, турфірмам, немножко нову сотрудничество. Мы предлагаем турфирмам сотрудничество через ассоциацию с базами отдыха. Да, турист, который едет, турфирма может зайти на сайт любой, напрямую на базу и напрямую на сайт пансионата и заказать жилье. До туристичної теми будемо повертатися в наступних випусках, адже попереду ціле літо.